Слава Україні! Розпочалася 262-га доба, як українська нація протистоїть російському широкомасштабному вторгненню. В звільнених населених пунктах Херсонської області підрозділи Сил оборони України проводять стабілізаційні заходи. Противник удосконалює фортифікаційне обладнання оборонних рубежів на лівому березі Дніпра та намагається утримати тимчасово захоплені території. Водночас веде наступальні дії на Бахмутському, Авдіївському та Новопавлівському напрямках. За минулу добу підрозділи Сил оборони відбили атаки окупантів в районах населених пунктів Масютівка та Орлянка Харківської області. Новоселівське, М'ясожарівка, Макіївка і Білогорівка на Луганщині та Соледар, Бахмут, Красногорівка, Верхньокам'янське, Первомайське, Невельське, Мар'їнка і Павлівка Донецької області. Ворог не припиняє обстрілів підрозділів Сил оборони вздовж усієї лінії зіткнення. Веде повітряну розвідку. Продовжує завдавати ударів по критичній інфраструктурі та помешканнях цивільного населення, порушуючи норми міжнародного гуманітарного права, закони та звичаї ведення війни. Протягом минулої доби противник завдав 4 ракетних та 23 авіаційних удари. Здійснив понад 70 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Ударів зазнали понад 25 населених пунктів Харківської, Луганської, Донецької, Вінницької, Запорізької, Херсонської та Миколаївської областей. На Волинському та Поліському напрямках обстановка без суттєвих змін. Триває формування російсько-білоруського угруповання військ на території Республіки Білорусь. Зберігається загроза завдання противником ракетних та авіаційних ударів. На інших напрямках ворог здійснював обстріли. На Слобожанському напрямку – з мінометів та ствольної артилерії. В районах населених пунктів – Бологівка, Вільхуватка, Красне, Огірцеве та Стариця Харківської області. На Куп'янському та Лиманському напрямках – з танків та різнокаліберної артилерії. В районах населених пунктів – Білогорівка, Кислівка, Крохмальне, Макіївка, Невське, Новоселівське і Стельмахівка Луганської області, Берестове, Куп'янськ і Табаївка на Харківщині та Серебрянка і Терни Донецької області. На Бахмутському напрямку – з танків та всього спектру артилерії. В районах населених пунктів – Андріївка, Бахмут, Бахмутське, Верхньокам'янське, Залізне, Тліщіївка, Майорськ, Опитне, Соледар та Яковлівка Донецької області. На Авдіївському напрямку – з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії. В районах населених пунктів Авдіївка, Веселе, Водяне, Кам'янка, Костянтинівка, Красногорівка, Мар'їнка, Невельське і Новомихайлівка на Донеччині. На Новопавлівському напрямку – з танків та артилерії різних типів. У районах населених пунктів Богоявленка, Велика Новосілка, Времівка, Вугледар, Нескучне, Павлівка та Причистівка Донецької області. На Запорізькому напрямку – з танків та всього спектру артилерії. В районах населених пунктів – Дорожнянка, Гуляйполе, Зелений Гай, Малинівка, Ольгівське, Степове, Чарівне, Червоне та Щербаки Запорізької області. На Південно-Бузькому напрямку – з артилерії різних типів. У районах населених пунктів – Вища Тарасівка Дніпропетровської області та Гаврилівка, Дучани, Золота Балка, Михайлівка і Новоолександрівка на Херсонщині. На тимчасово окупованих територіях Донецької, Луганської та Запорізької областей ворог продовжує використовувати будівлі та територію релігійних організацій, закладів освіти і охорони здоров'я для розміщення військовослужбовців, військової техніки та обладнання вогневих позицій, мінометів і артилерії. На тимчасово окупованій території Донецької області залишаються напруженими взаємини між мобілізованими військовослужбовцями та окупантами з території Чеченської Республіки. Так, чергова сутичка в місті Макіївка Донецької області призвела до поранення 3 осіб. Підтверджено ураження силами оборони району зосередження окупантів у Запорізькій області 10 листопада поточного року. В результаті нього ворог втратив пораненими понад 100 осіб. Інформація щодо загиблих уточнюється. Українська авіація протягом минулої доби завдала по ворогу 16 ударів.
Під ураження потрапили 13 районів зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, а також 3 позиції зенітно-ракетних комплексів противника. За минулу добу наші воїни збили мінімум один ворожий БПЛА «Орлан». Підрозділи ракетних військ і артилерії Сил оборони уразили 2 пункти управління, 9 районів зосередження живої сили озброєння військової техніки та 2 інші важливі військові об'єкти окупантів. Підтримуємо Збройні Сили. Разом переможемо! Слава Україні!